знаєте ви. І тому кожен з вас, якщо він почне щось робити з точки зору реформування України, він може просувати свій проєкт кудись. Сьогодні було таке велике представлення фонду Бендукідзе, і там виступав Мілованов, який новий директор Київської школи економіки. Він сказав річ, до якої я повністю приєднуюсь, що у нас єдиного центру провадження реформ нема. Отак само, як у нас не було єдиного центру, хто нас звав на Майдан, так само у нас нема сьогодні центру реформ єдиного. Хто б сказав, ми ведемо реформи, наприклад, там хтось, прем'єр-міністр, чи якийсь міністр, чи там президент начебто декларує, але він не контролює, в нього навіть нема механізму, яким чином контролювати провадження реформ. Тому реформи у нас йдуть точково. І дуже добре, що в Україні є купа інституцій. Я вважаю, що нова країна і оцей, ну якщо хочете, відкритий університет, це теж точка зростання якоїсь реформи. І будь-хто з вас може якусь реформу опрацювати і її понести і зробити. Тому що влада в Україні, що б там не казали, вона належить людині. І я це в свято в це вірю. Тепер і вважаю, що цей семінар, мій колега сказав, що це фінансова грамотність, вважаю, що це, ну може є часткова фінансова грамотність, але найбільше, що ми отримаємо від такого спілкування, це зростання наших громадянських компетенцій. І тільки у разі, якщо наші громадянські компетенції будуть зростати, тільки в цьому разі ми будемо перебудовувати країну, розуміючи, хто з нас що може робити на своєму місці, як громадянин цієї країни. Тепер щодо пенсійного забезпечення. Трішечки історії, бо воно відноситься до так званих соціально-економічних прав. Про це теж мало хто каже, але держави виникли історично, як держави, не як нація, не як місто, яке там керувалося десь там на просторі Київської Русі, а саме як держава, вона виникла для того, щоб захищати права людини. Більшого, ну більш першої чи якоїсь нульової цілі існування держави нема. Але держава виникла в першу чергу захищати життя людини, і вона виникала як армія, яка захищала кордон. І тільки потім оці права людини почали розширюватися. Це так звані права першого покоління. Держава захищала наше життя, вон потім почала захищати так зване негативно, не втручаючись, наше право свободи слова, потім інші права першого покоління. Соціально-економічні права виникли у 19 віці, і треба уклін зробити пану Бісмарку, який був у Німеччині. Німеччина була розпорошена, була купа земель, і Бісмарк був таким поєднувачем земель Німеччини. Для того, щоб їх поєднати, йому треба було всіх політиків на всьому цьому просторі якимось чином з'єднати. Він узурпував, цей Бісмарк, права президента, нам би так сказали, він був канцлер. Він був одночасно президентом і був прем'єр-міністром по-нашому, в нашому державному такому устрої. І для того, щоб стимулювати чиновників, які працювали в його апараті, він почав саме для державних службовців впроваджувати соціальний захист. Охорона здоров'я, модель Бісмарка, вона з'явилася тоді саме, фінансування охорони здоров'я. З'явилося пенсійне забезпечення. Фінансувалося пенсійне забезпечення тільки державним службовцям, починаючи з 70 років. Середній термін життя німецького громадянина на той момент складав 40 років. Тобто доживали одиниці, це було дуже економно для бюджету Німеччини. Таким чином з'явилися начебто пенсійне забезпечення, якась охорона здоров'я, почали з'являтися так звані соціально-економічні права, права другого покоління. Потім з'явилися права другого, третього, зараз дискутують про п'яте покоління, буде цікаво, це окрема лекція. Ми знаходимося, значить, у просторі соціально-економічних прав, яке починається з права людини на труд, права захисту трудового колективу, права на соціальний захист, права на пенсійне забезпечення, права на охорону здоров'я, права на збереження культурних цінностей. Це друга стаття нашої Конституції. Соціально-економічні права, бо перша стосується прав першого покоління. І що нам каже 46 стаття, яка знаходиться в цій частині? Що ми маємо забезпечувати громадян України, коли вони досягають пенсійного віку, на пенсійному його віці, тільки в тому разі, якщо пенсія є єдиним джерелом його утримання. У разі, якщо пенсія не є єдиним джерелом утримання дитини, то у людини, то в цьому випадку у України нема обов'язку на рівні Конституції утримувати такого громадянина. Це просто, щоб ми розуміли, в якому ми правовому полі працюємо. Тепер, значить, у нас для пенсійного забезпечення дуже швидко. Для того, щоб забезпечувати сьогодні наших пенсіонерів, ми маємо з радянських часів отриману першу так звану колону. Чому першу колону?
тому що її сплачує держава, і в цьому році, це 2016 рік, бюджет пенсійного фонду складає більше, ніж 250 мільярдів гривень. Це просто, щоб ви розуміли. 250 мільярдів, щоб теж був зрозумілий масштаб, державний бюджет у нас складає майже 600 мільярдів. 595, здається. Ну, перевірите. Біля 600 мільярдів. Таким чином, якщо подивитися на гроші, які ми сплачуємо пенсіонерам, то ми майже половину бюджету ми витрачаємо. Це ще не охорона здоров'я, це ще не освіта. Майже половину бюджету ми витрачаємо на утримання людей похилого віку. Можу вам сказати зразу, що на молоде покоління ми витрачаємо набагато більше. І тому в цьому сенсі держава порушила таке вагу поколінь між поколіннями. Бо оці 250 мільярдів, у нас нема іншого джерела наповнення цього фонду ємності пенсійної, ніж сплата ЄСВ та податки з державного бюджету. Для того, щоб оці 250 мільярдів сформувати. В цьому році це 114 мільярдів, які йдуть з державного бюджету, і рахуйте різниця, це сплата єдиного соціального внеску, розмір якого в цьому році суттєво знижений, майже в половину. Да, про ЄСВ ще я скажу, що він в цьому році складає 22% і сплачує його тільки роботодавець, це дуже важливо. Таким чином, ЄСВ – це парафіскал. Парафіскал – це значить фіскал, такий податок, який йде не до державного бюджету, а до якогось іншого фонду. Оце парафіскал і оце фіскал. Тут у нас знаходяться 20,3 мільйони осіб, пенсіонерів. Наповнюється він за рахунок 10 мільйонів осіб сплачують сюди на постійній основі, оце єдиний соціальний внесок, до нього роботодавець сплачує, а ще 4 мільйони сплачують не на постійній основі, або на добровільній, або мінімальний розмір, у зв'язку з тим, що вони є суб'єктами підприємницької діяльності або самозайнятими особами. Це не значить, що у нас тільки працюючого населення. Демографічно ми маємо 18 мільйонів працездатних осіб. Але вони просто не входять до складу тих, хто сплачує до пенсійного фонду оці внески відповідно до закону. Просто констатація, просто щоб ви знали масштаб цифр. Ми зробили пенсійну реформу, я вам просто зараз дуже швидко пройдуся, що ми пропонували державі, що зробити. Перше, ми пропонували державі навести лад в першому рівні, ось в цьому рівні. Що ми там побачили? Тільки 190 мільярдів з цих 250 мільярдів йде на оплату пенсії, тільки 190, за так званим віком. Вчора пан Рева, новий міністр соціальної політики, озвучив цифру. Я її не знала. Для мене це все перегорнуло, з ніг на голову поставило. Бо я думала, що у нас в пенсійній системі чоловіки такі узурповані, а жінки мають багато влади. Бо жінки виходили на пенсію 55 років, а чоловік начебто, чоловіки наші, у 60. Так що це де юре? Що виявилося де-факто? Вчора він озвучує цифру про те, що середній вік виходу чоловіка в Україні складає 49 років. Хоча констатуємо ми, що чоловік виходить в 60, але у нас така купа усіляких пільг. Загрозливі якісь виробництва, якась там армія, міліція, армія, там, я не знаю, що ще, усілякі силові, там же прокурори, там же всі-всі-всі. І вони достроково виходять на пенсію. І якщо подивитися, і там працюють в основному чоловіки в цих сферах, а жінки середня ставка, середній вік 55, а чоловіки виходять 49. Такого гвалту пенсійної системи, його такого немає ніде в світі. Пенсійний фонд і пенсійні системи в європейській практиці сплачують тільки тоді пенсію. І взагалі під терміном пенсія розуміють тільки те, що виплачують людині при досягненні пенсійного віку. Він у нас офіційно 60 і для жінок і чоловіків. Ну може там ще будуть деякі генерації жінок, які потраплять раніше. Бо, наприклад, мені 53 роки, але вже вийду я на пенсію 60, ну, мабуть, що 67, бо там будуть подовжувати. Ну, просто це всіх нас чекає. Так, значить, 190 тільки мільярдів з оцих 250 виплачується по пенсії за віком. 35 мільярдів отут, з із 190, 35 мільярдів – це пенсія, яка виплачується взагалі несправедливо. Тому що пенсійне забезпечення називається загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Що таке державне пенсійне страхування? Це значить, що пенсійний фонд має діяти
на кшталт приватної страхової компанії. І механізм фондування і обрахунку пенсії має бути такий, як начебто працювала б державна страхова компанія. А що це значить? Це значить, що людина має отримувати пенсію, яка напряму математично залежить від внесених внесків. Якщо ти вніс 200 гривень, то ти маєш і отримати пропорційно індексовано на рівень інфляції чи середньої заробітної плати, але в тебе має бути прямий зв'язок. Так було. Так було ще років 17 чи 18 тому. А потім ми сказали, що незалежно від того, хто скільки сплачує до пенсійного фонду, ми пенсію, якщо людина її отримує малу, ну тому що були чорні заробітні плати, не сплачували, мінімальні розміри, ми почали всіх, хто сплачує замало, а їх сьогодні у віці 70 і більше років, 80% від усіх пенсіонерів. 80%. А нові генерації виходять на пенсію таким чином. Жінки 30%, а чоловіки 15%, вже нові генерації, виходячи на пенсії, при обрахунку пенсії отримують пенсію менше мінімальної. А це значить, що ми менше мінімальної пенсії всіх, незалежно від того, чи він багатий, чи він бідний, його ніхто не проводить так званий мінстест або тест на нужденність. Може в нього там мільйон депозитів, може в нього 3 машини, 2 домівки, і він там оренду отримує. Незалежно ні від чого, він не сплачує до пенсійного фонду, але ми дотягуємо його до мінімальної пенсії. Дотягуємо, акцент роблю, за рахунок пенсійного фонду. Ніде в світі такого нема. Ми кажемо, ми громадяни України, ми хочемо отримувати інвалідів, ми хочемо отримувати безхатченків, але отримувати їх ми маємо за компенсаційні соціальні виплати, будь-які інші з державного бюджету, але не за рахунок пенсійного фонду. Бюджетний фонд закривав дірки державного бюджету впродовж усіх років існування, крім починаючи з 1 січня 2016 року, у зв'язку з тим, що кардинально змінилася ставка ЄСВ. Таким чином він був завжди профіцитний, якщо б облік ми вели так, як ведуть цивілізовані країни. Нам треба було поновити соціальну справедливість в першому рівні. Ми хочемо тут навести лад, ми хочемо привести формули у відповідність до того, скільки людина вносить внесків до пенсійного фонду. Це перше, що треба зробити в пенсійному фонді. Формула прямої залежності. Друге – щорічна індексація. Якщо людина сплачувала нормально до пенсійного фонду, це значить, що актуальні розрахунки всі показують, їх дуже легко зробити. Що можна індексувати щорічно, ми запропонували урядові індексацію на середню заробітну плату. Не на рівень індексації, а так, як зростає середня заробітна плата. Ми запропонували перевести пенсійний фонд на МСФЗ, для того, щоб облікова система була така, як у всіх фінансових установах. Ми запропонували провести аудит четвірки пенсійним фондам і зняти з ПФО невластиві платежі. Це зразу приведе до збалансування роботи. Другий рівень ми пропонуємо запустити. Ми весь час намагалися забрати у держави частину з оцих грошей, які держава привласнювала. Бо відповідно до будь-яких економічних теорій додаткової вартості, випрацьований продукт є додатковою вартістю, яку виробляє людина. А якщо людина виробляє, то це значить, що роботодавець привласнює собі частину труда людини. І цю частину труда в розмірі 22% він направляє до державного бюджету або до пенсійного фонду за нас. Ми хочемо відібрати звідси, з 22%, відібрати частину для того, щоб у кожного з'явилися накопичувальні фонди, власність на які належала б людині. Це друге. Запустити друге. Є там вже і джерело, і проєкт внесений до Верховної Ради. І третє, ми б хотіли стимулювати добровільні накопичення. Це те, про що каже ваш ролик. Незалежно не від чого, ми маємо розуміти, що демографічна ситуація і економічна ситуація в Україні настільки гірка, що ми маємо собі накопичувати щось самі. І якщо ми самі, в першу чергу, не візьмемо відповідальність за свою власну пенсію, то держава може нас тільки підстрахувати, якщо щось з нашими власними накопиченнями вийде не те, що треба. Тут з'являється ще одне право, яке ми маємо захистити – це право на власність. Дуже жаль, але політики взагалі про нього забувають і не кажуть. Бо право на власність, в тому числі право на власність на пенсійні накопичення, воно має бути захищено державою.
Ну, так, дуже так було приємно побачити, що в законопроєкті 4608, який внесений урядом, що там з'явилося гарантування накопичених грошей плюс інфляція урядом. Ми не знаємо, який механізм. Взагалі не думали, яким чином вони це будуть забезпечувати. Ну, і можемо запропонувати там декілька зразу таких механізмів. Але це з'явилося. Держава нарешті щось бере на себе відповідальність для того, щоб наша власність, яка десь накопичується, чи десь стоїть, щоб вона була захищена. Так, тепер механізм. Механізм провадження цих реформ дуже складний. Це взагалі тема окремої лекції, але я думаю, що новій країні треба у відкритому університеті про це сказати. Просто я вам покажу, що таке адвокатування. Ми ввели з Тетяною Немировичем там розмовляли. Адвокатування – це складний процес. Тому що там є щонайменше 13 груп стейкхолдерів. Стейкхолдери – це ті, хто зацікавлені в тому, щоб законопроєкт або пройшов, або провалився. Для того, щоб законопроєкт пройшов, треба малювати таку карту військових дій. Чоловіки мене зрозуміють, особливо ті, хто добровольцями на АТО був. Треба розташувати. Розвідка має бути про сірих кардиналів, стейкхолдерів, які депутати Верховної Ради щось кажуть, там якісь комітети, тут уряд щось каже, тут адміністрація президента. Але якщо ви не намалюєте карту бойових дій, то перемоги ви не досягнете. Якщо ви намалюєте аналітику, де у вас хто закриває які проблеми, тоді ви отримаєте перемогу. Так сталося вчора, коли Рева вийшов і сказав, накопичувальної системи не буде. Тарас Козак знає, що ми навалилися навалом, громадським навалом, щоб ця система була запущена. Якщо ви вже відбираєте від нас 22%, то частину віддайте у нашу власність. Хай вона буде наша, а ми самі вже будемо, як українці, опікуватися, що з нею буде. Оце все, що можна було вмістити.